Бурульки на дахах поки що не зникнуть, оскільки синоптики повідомляють про збереження нестійкої погоди. На Сумщину йде теплий циклон. У найближчі три дні у гідрометцентрі прогнозують мінливу погоду з невеликими опадами у вигляді мокрого снігу з дощем. Позначка термометра в день буде вище нуля. 9-11 лютого по області очікується хмарна з проясненнями погода, часом невеликі опади, мокрий сніг та дощ. Вітер переважатиме західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. В денні години температура становитиме 0-5 градусів тепла.